Зінович зробив нуклеуса власної конструкції. Женя, власний? Це не власний. Не власний? Так, а ну-ка розказуй нам про нього. Ну, нуклеус, кришка, вона отак, просто вона хлабушку тут закривається. Так. Тут ось відділення для годівлі. Ткані, для так? Годівлі, так. Да. Ну, стаканчик сюди якраз 100-грамовий пластмасовий стаканчик. Угу. Через дірочки пчоли заходять? Так, через дірочки пчолки собі заходять. Ну, що тут ще? Тут вентиляція. Вентиляція знизу, а тут і тут перекрита сіткою. Угу. Тут спереді такий льоточок для льоточка. Льоточок, і можна прикрити матку, да, допустим, насипати пчол, поки вони обсижуються, поки потягнуть сотик, можна їх закрити. Так, ну, такий нуклеус. О, прекрасний нуклеус. Такий нуклеус. Думаю, це дуже шикарний нуклеус. Ну, нуклеус.